повідомлення про те, що вибухнула газова суміш. 12 люків було зірвано з полодязів. Двоє осіб постраждало. Одна особа, двоє осіб чоловічої статі. Один чоловік отримав ушкодження ніг. Так як доповідали мені зранку, що він отримав медичну допомогу, не госпіталізовувався. Інша особа отримала опіки 17% тіла другої степені. Знаходиться в лікарні, зараз стан його середньої тяжкості, стан здоров'я. І з нами зрозуміло, що зразу ж було оцеплено цей район. Патрульна поліція оцепила район, на місце виїхала слідчо-оперативна група. Газовики, встановлено, що перед тим газовики в цьому районі проводили роботи. І будемо ми розбиратися, внаслідок їх дій чи інших було допущено витік газу.